герб. Герб країни, за яку ми воюємо. Далі. Певний там, вінок, який може означати, ну, повага, шана, гідність. Подняти вверх меч. Нам байдуже, з якої сторони на нас підуть. Ми свою землю нікому не віддамо. Саме так виглядає найвищий бойовий громадський орден «Сталевий хрест непереможних». Виготовлений він із сталі. Розробник Микола Сальчук каже, хотіли робити його із металу підбитої ворожої техніки. Але цей задум, як виявилось, реалізувати не так просто. Цю відзнаку вже отримали майже 40 військових із різних областей України. 10 з них – із Рівненщини. Це нагорода не державна. По-друге, для мене ця нагорода мені важлива, тому що мені її вручили мої бойові побратими, з якими я пройшов певний шлях. Це справжня нагорода, яку я буду з гордістю носити на своєму кітелі. Якщо в Росії вона там вже визвала ажіотаж такий, то значить вона справжня і ми йдемо правильним шляхом. Нині створюється нагородна рада. До її складу увійдуть люди, які пройшли неоголошену війну на сході України, і які точно знатимуть, хто із представлених до відзнаки дійсно нюхав порох на передовій, а не відсиджувався в тилу. Якщо ми візьмемо, наприклад, окоп, в окопі 9 досвідчених бійців, один зелений тільки прийшов, залітає граната, він пригає на неї і рятує життя 9. Хоча в бою він не коштував жодного з них. Скажіть, будь ласка, це героїзм надзвичайний, віддав своє життя. Тому мабуть, що це буде відзнака сталевих духів, людей, які способні на вчинки. Наступне нагородження героїчних військових хочуть провести на День незалежності України 24 серпня. Вікторія Петренко, Тарас Зензелюк. Новини Рівного.